14 березня у Смілі в одному з магазинів було виявлено факт продажу алкогольних напоїв. Загалом правоохоронці вилучили 85 пляшок алкоголю. На порушника правоохоронці склали адміністративний протокол за частиною 3 статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Правоохоронці Черкащини продовжать і надалі виявляти точки продажу алкоголю. Військовий стан вимагає від нас дотримання певних обмежень з метою контролю та стабілізації ситуації в регіонах, наголошують представники правоохоронних структур. На жаль, у дні війни не всі розуміють відповідальність, яка лежить на кожному із нас. Правоохоронці закликають: будьте відповідальні, дотримуйтесь всіх обмежень, передбачених військовим станом. Тільки спільними зусиллями ми зможемо наблизити перемогу.